перед матчем з сусідом у турнірній таблиці настрій уболівальників був оптимістичний. Багато хто вірив у перемогу біло-зелених. Хотілося б, щоб виграла Ворскла. Ви вірите в Ворскла? Ну, так. Да. Спрогнозуйте, який буде рахунок, як думаєте? 2-1. 2-0, як піть дать. Вірите в Ворскла? Обов'язково. Завжди вірив, вірю і буду вірити. І уболівальники не прогадали. Полтавці ще у першому таймі зняли питання щодо переможця. Влучний удар Шарпара з пенальті, а потім вдала гра Рибинка на добиванні зробила рахунок 2-0 на користь господарів. Дуже важлива перемога для нас, тому що повинні були перед болельщиками. Останню гру не виграли, проіграли і не чудо цього зіграли, тому хотілося побідити. Ну, с ребятами серьезно поговорили, собрали, что уже мужской футбол пора играть. И хорошо, что сегодня так все отдавались, была команда на поле. Вот за счет этого и победили. Эта игра показала то, что у нас есть коллектив, есть какой-то, может быть, пока еще не очень сильный, но сильный дух. Вот. И мы стремимся на следующий сезон сделать боевую команду, которая будет ставить перед собой самые серьезные задачи. Після цієї перемоги полтавська команда піднялася на сходинку вище і посіла сьому позицію. Сергій Коломієць та Ігор Ізотов, полтавські телевізійні новини.